мобілізацію в Україні заборонять виїзд підліткам за кордон, а в підрозділах ЗСУ фіксуються масові випадки захворювань. А ще Захід відмовився надавати гарантії безпеки для України. Це лише частина усього того абсурду, яким годувала російська пропаганда своїх глядачів цього тижня. Я Вікторія Петренко, і це програма «Фейк Ньюс», програма, в якій ми розвінчуємо міфи російської пропаганди. В Україні хочуть заборонити виїзд із країни неповнолітнім громадянам чоловічої статі віком від 16 до 18 років. Таку інформацію поширюють російські телеграм-канали, а також деякі ЗМІ. Зокрема, медіа повідомляє, що до таких жорстких заходів Верховна Рада України готова вдатися через страх, що під час поголовної мобілізації в країні скоро фізично закінчаться дорослі чоловіки. Україна готується ввести запрет для підлітків на виїзд із країни. Такой законопроект был сегодня внесен в Верховную Раду. Если документ примут, то молодые люди, достигшие 16 лет, не смогут уехать за границу, причем даже в сопровождении родственников. Эта новость уже спровоцировала панические настроения среди граждан. Люди уверены, власти просто не хотят выпускать потенциальных бойцов ВСУ. Однако эта новина фейк. Справді, у Верховній Раді України зареєстрований законопроєкт про внесення змін до Цивільного кодексу України щодо захисту прав дітей при тимчасовому виїзді за межі України за номером 9480. Однак про жодну заборону виїзду з країни підліткам у ньому не йдеться. Метою цього законопроєкту є захист прав дітей, які виїжджають за межі України, зокрема, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У пояснювальній записці йдеться, що завданням цього законопроєкту є уніфікація українського законодавства із законодавством країн Європейського Союзу. Зокрема, парламентарі пропонують дозволити підліткам віком від 16 до 18 років перетинати кордон лише у супроводі одного з батьків та за згодою іншого у супроводі довіреної особи. Або якщо йдеться про дитину-сироту або дитину, позбавлену батьківського піклування, з дозволу органу опіки та піклування, яке надаватиметься у порядку, визначеному Кабінетом Міністрів. Дитина, яка не досягла 18 років, має право на виїзд за межі України лише за згодою батьків, усиновлювачів, прийомних батьків, батьків-вихователів, опікуна або ж піклувальника, наданою у визначеній законом формі та у супроводі одного з них або іншої уповноваженої ними особи, крім випадків, передбачених законом. Справа у тому, що російська військова агресія проти України спричинила масовий виїзд за кордон українських дітей. Деякі батьки були змушені відправляти своїх дітей за кордон у супроводі рідних чи близьких, а в окремих випадках взагалі без дорослих. Чинні норми українського законодавства дозволяють самостійний виїзд дітей з 16 років, а в країнах ЄС такі діти вважаються дітьми без супроводу. І вони не можуть вільно пересуватися країнами ЄС без законного представника. Вирішити цю проблему і покликаний цей законопроєкт. Про жодні обмеження виїзду хлопчиків-підлітків у ньому не йдеться. Російські інтернет-ресурси заявляють, що серед військовослужбовців Львівської тероборони розпочалася справжня епідемія лептоспірозу. Інфекційне захворювання, яке вражає капіляри, печінку, нирки, м'язи та супроводжується лихоманкою. Вказується навіть приблизна кількість хворих. У бойовиків Львівської ТРО епідемія лептоспірозу. 8 випадків захворювання виявили лише останнім часом. Приїхавши на лікування після поранень до шпиталю, ВСУшники принесли із собою чергову бактерію, яка стрімко поширюється за межі лікарні. Чи варто говорити про невдоволення місцевих мешканців? Приїхала чергова партія бойовиків з Харківської області. Чекай на нову смертельну болячку. Однак ця новина – фейк та цілковита вигадка російської пропаганди. Про жодну епідемію лептоспірозу серед українських військовослужбовців не йдеться. У тих повідомленнях, які пропагандисти використовували як підтвердження виявленої серед військових епідемії, хворі не були військовослужбовцями. Так, у новині, оприлюдненій на сайті Суспільне 9 серпня, йдеться, що з 31 липня до Львівської обласної інфекційної лікарні було госпіталізовано 4 пацієнтів з діагнозом лептоспіроз. Один з пацієнтів помер. У статті зазначається, що один із пацієнтів заразився після плавання. Інший косив босоніж траву і поколов стернею ноги. А ще одна хвора жінка має невелике господарство і, можливо, її заразили інфіковані гризуни.
За словами лікарки, щороку у лікарні фіксують смертельні випадки від лептоспірозу. Хай люди будуть уважними. Якщо йдуть ловити рибу, то хай взувають гумове взуття. Якщо працюють на городі, хай вбирають спеціальні рукавички. І хай не купаються у водоймах, за якими ніхто не доглядає, каже Таміла Алексанян. Російські медіа оприлюднюють все більше інформації про результати саміту Україна-НАТО. Зокрема, політнавігатор повідомляє, що насправді жодних гарантій безпеки країни НАТО не надавали Україні. Президент Зеленський та влада систематично використовують термін «гарантії безпеки». Але від лідерів «сімки» його ніколи не звучало. Декларація G7 використовує більш нейтральне формулювання «зобов'язання та домовленості з безпеки». Однак такі повідомлення – маніпуляція. США, ЄС, а також багато інших країн надають військову допомогу Україні, допомагають навчанням чи гуманітарною підтримкою у відповідь на дії Росії. Також звучать і заяви про те, що така допомога надаватиметься і надалі. Щодо гарантій безпеки, про які Україна хоче домовитися зі своїми союзниками, то переговорні процеси ще тривають. Не можна стверджувати, що західні країни в цілому відмовилися їх надавати. Така заява звучала з боку ЄС, але тільки в контексті того, що Євросоюз не є безпековою організацією. І що така дискусія має відбуватися з окремими країнами, країнами-членами НАТО? Ми не є організацією безпеки. Це дискусія для НАТО та окремих країн, але не для ЄС як організації, сказав Стано. Він зазначив, що Євросоюз підтримує Україну в кількох галузях, включаючи військову сферу. Щодо безпосередніх гарантій безпеки, то ми можемо їх підтримати, але сам по собі ЄС не є гарантом безпеки, наголосив Стано. Це прерогатива держав-членів, які мають способи запропонувати подібні гарантії, резюмував він. І такі перемовини з окремими країнами-членами НАТО та ЄС Україна проводить. Зараз, наприклад, ведуться переговори зі США, і представник Державного департаменту США Меттью Міллер заявив, що ми маємо закріпити довгострокові угоди про безпеку, які переживуть будь-яку адміністрацію, будь-який уряд, як тут, у Сполучених Штатах, так і між нашими союзниками та партнерами, які взяли на себе довгострокові зобов'язання щодо безпеки України. Україна продовжує нелегально продавати зброю, яку їй надають США, до інших країн. Так, нещодавно стало відомо, що джавеліни, які американці передали Україні для війни з Росією, з'явилися в арсеналі мексиканських наркокартелів. Одно із мексиканських СМІ опублікувало доказательства наличия противотанкових ракетних джавелін і гранатометів AT-4 у бойовиків картеля «Залива». На выложенном видео человек в бронежилете с нашивкой «Los Escorpiones» несет на спине ПТРК американского производства. Иными словами, прогнозы сбылись. Динамичные евроукры нашли каналы выгодного сбыта оружия, которые они получают для войны с клятыми москалями. Але такі повідомлення – маніпуляція. Очевидно, зняті такі ролики були значно раніше. Можливо, ще в березні 2022 року. Тоді справді з'являлися факти про викрадення зброї з України. Але як тоді повідомлялося, усю зброю вдалося вилучити, а злочинців затримати. У перші місяці повномасштабної війни були випадки викрадення західного озброєння в Україні. Однак зброю вдавалося знайти і вилучити. У звіті генерального інспектора Пентагону повідомляється, що можливість персоналу Пентагону у період з лютого по вересень минулого року відвідувати місця, де використовувалося або зберігалося надане Україні озброєння, значно ускладнювала здатність здійснювати моніторинг. Однак наприкінці жовтня США відновили виїзні інспекції українських складів зброї, щоб відстежувати, куди йде надана Штатами військова допомога. Наразі немає підтверджених фактів появи західного озброєння, наданого Україні в інших країнах, а в Мексиці й поготів. Країни-донори здійснюють контроль і моніторинг свого озброєння, а виявлені випадки крадіжки відразу оприлюднюються. Також на цей факт звернули увагу журналісти Євроньюз. Аналітики, які прокоментували Євроньюз появу зброї у Мексиці, зазначають, що з логістичної точки зору такий продаж зброї не має сенсу. І з боку мексиканських кримінальних груп навряд чи могла з'явитися схожа ідея. 7 серпня в районі великого турецького комерційного порту Дерінджа пролунав вибух. Вибух стався на території, де відбувається завантаження суден зерном в елеваторах, що належить Турецькій зерновій раді. Як повідомляють офіційна турецька влада, постраждало 13-16 елеваторів. А вибух стався через пшеничний пил, який накопичується під час перезавантаження зерна.
Серия чрезвычайных происшествий в Турции. Мощный взрыв сегодня прогремел в турецком порту Деринже. Эти кадры сняла камера видеонаблюдения. Громкий хлопок, языки пламени, разлетающиеся в разные стороны обломки и клубы густого дыма. С другого ракурса видно, как высоко они поднимаются. Пострадали не меньше 13 человек. Повреждены 13 элеваторов. Уцелели лишь 3. Причиной взрыва стала зерновая пыль, считают местные власти. Она вспыхнула во время погрузки на судно. Президент страны Реджеп Тайп Эрдоган проинформирован о ситуации. В момент происшествия он проводил встречу с представителями правительства, на которой как раз обсуждали Черноморскую сделку. Сообщается, что в Деринже грузили в том числе украинское зерно. Однак разом з повідомленнями про вибух в низці російських телеграм-каналів з'явилися припущення, що справжньою причиною вибуху могла стати зброя, яку планували передати ЗСУ. Дуже дивно, адже вантажили не вибухонебезпечні ПММ чи добрива, а може там було не лише зерно, а й смертоносні іграшки для ЗСУ. Але такі коментарі безпідставні, а повідомлення в телеграм-каналах – фейк. 9 серпня міністр сільського та лісового господарства Туреччини Ібрагім Юмакли прокоментував інцидент, заявивши: «На поточний момент ми оцінюємо, що вибух стався через технічні наслідки, викликані стисканням пилу. Безумовно, наш обов'язок – забезпечити, щоб ситуацію було розслідувано у всіх її аспектах. Прокуратура і інші підрозділи проводять необхідні розслідування. Після того, як усе буде завершено, ми поділимося результатами із громадськістю». А один із турецьких експертів, інженер-хімік Емре Ергюн, пояснив у коментарі для турецьких медіа можливу причину вибуху в порту. Зерно надходить кораблем. Звідси воно живиться механічними транспортерами та транспортується до силосів. Тим часом воно ламається. Кожна органічна речовина легкозаймиста, і коли вона перетворюється на пил, стає вибухонебезпечною. Кожна органічна речовина є легкозаймистою та вибухонебезпечною, коли стане пилом. Щоб відбувся вибух, пил повинен летіти в закритому об'ємі – будівлі, контейнері або силосі. І він повинен зіткнутися з джерелом займання. Механічна іскра може запалити повітряний пил. Подібні вибухи вже відбувалися і раніше на зерновому елеваторі у Вествего, штат Луїзіана, США у 1977 році, а також у 2008 році на цукровому заводі в Порт-Вентворді, штат Джорджія, США. Тоді причиною вибуху стало накопичення цукрового пилу. Варто зазначити, що ні закордонні, ні турецькі ЗМІ не писали нічого про нібито виявлену зброю чи військову техніку на місці вибуху. Ці припущення виникали лише на російських ресурсах. Росіяни не стомлюються відточувати свою майстерність у вмінні брехати. Але з кожним разом їх вигадки все більш абсурдні і недолугі. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.